Зараз тут є нари, їх 20. Нова електрика, зі стін та стелі не падає штукатурка. Приміщення площею близько 100 квадратних метрів може розмістити сотню людей. Олена живе над цим сховищем. Розповідає, що до ремонту це був звичайний захаращений підвал, без будь-яких підведених комунікацій. Ну, с первых дней полномасштабного вторгнения мы здесь прятались все. Здесь были и люди с детьми, и с маленькими детьми, и с домашними питомцами. И, конечно, состояние помещения и с тем, что было, и то, что сейчас мы видим, это абсолютно разные вещи. Вот. Мы хотели бы выразить благодарность особую за несоизмеримый вклад, который восстановление этого помещения. В добровольному формировании 14 людей. Работы тут начали в конце осени 2022 года. Допомагали и жители будинку. С местными жителями у нас вообще сразу наладились отношения, потому что тоже не все мы могли иногда сделать, не все успевали, просто просили. Там и мусор помогали выносить, они, ну, помощь была, конечно, обязательно. Ну, а с властями, без властей мы бы не вывезли все это, мусор весит, не вывезли, ну, потому что не на чем. Тут збивали стару штукатурку, металеві елементи перекриття вкривали ґрунтівкою, проклали нові системи електромережі, водопроводу та відведення води. Відновили розбитий лаз та завалений другий вихід. Все зробили за позабюджетні гроші. За рахунок цього, що у нас Константин Іванович Сізов, його закордонні друзі дали нам гроші, ми закупили десь на 35 тисяч матеріалів для електропроводки. Потім ще гроші ми закупили і нам дали для обладнання туалету, покраска, стройматеріали. Ну, дуже багато суми було, але дякуємо нашим закордонним друзям, котрі нам дали перший транш, як ми його звемо, що ми почали все робити. На черзі наступний об'єкт вже в центральному районі міста. Стартуватиме ремонт, коли знайдуть гроші на матеріали, розповів Олег Кричун. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.